О 10-й годині депутати зібрались у сесійній залі, вшанували загиблих в АТО хвилиною мовчання і почали реєструвати присутніх підняттям рук. Нарахували 33 депутати, тож розпочати роботу сесія обласної ради не змогла. Загальновідомо, що загальна кількість депутатів у нас в обласній раді 132, для того, щоб ми мали кворум і сесія була правочинною, могла розпочати свою роботу, необхідно не менше 67 депутатів. Частину відповідальності за провал роботи Ради її голова переклав на колег, які, на його думку, займаються політиканством. І ми розуміємо, що сьогодні із-за політичних ігор окремих депутатів обласної ради наноситься шкода територіальній громаді. Натомість в кулуарах депутати говорили, Рада не працює тому, що спікер ніяк не знайде точки дотику з представниками різних фракцій. Більше того, ніяк не спаде протистояння з губернаторською командою. Це ж трибуни підтвердив сам Анатолій Олійник. Неодноразово голова обласної ради стріли переводить і відповідальність за ті питання чи прорахунки, які є в роботі керівництва обласної ради, на виконавчий орган влади, на облдержадміністрацію. Використовуючи риторику, використовуючи трибуну, використовуючи сайт офіційний Вінницької обласної ради, для того, щоб висловлювати ту чи іншу, в тому числі і політичну оцінку. Зрештою, губернатор закликав депутатів до об'єднання заради тих, хто довірив їм захищати свої інтереси. На тому зібрання і закрилось, а разом з ним зависли в повітрі 15 питань порядку денного. Про виділення грошей на квартири родинам загиблих на Сході, призначення керівників комунальних закладів. Не розглянули вінницькі парламентарі і заяви шести колег про дострокове припинення повноважень у зв'язку із обранням до Верховної Ради. Наступну спробу провести сесію Сергій Свідко запланував на першу половину грудня. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».